У Дніпрі почали штрафувати водіїв маршруток за стоячих пасажирів. Патрульні разом з інспекцією мерії зупиняли всі битком набиті автобуси. Це розлютило людей, які боялись запізнитись на роботу. Та чи злякали такі санкції перевізників, знає Олена Гречко. На Запорізькому шосе патрульні зупиняють маршрутки, аби перевірити, чи дотримуються водії правил перевезення пасажирів. У вас стоячих місць не можна бути. В салоні аж 10, що їдуть стоячі. Патрульні перевіряють у водія документи та виписують штраф. Штраф 170 гривень. Люди в салоні не задоволені такою вимушеною зупинкою, бо всі поспішають у справах. Ви кинуті в Києві на права нарушення, запустіть нормально транспорт, а потім пишіть. Водії на штраф реагують філософськи. Тоді порядок буде в Україні, тоді буде все порядок. Ребята, удачі, вам все хорошого. Нарахували 12 пасажирів, що їдуть стоячи і у 73-й маршрутці. А їх має бути не більше 6, бо так прописано у маршрутному листі. Буде составлено постановлення на 170 гривень. Не согласно, в течение 10 днів обжалу, в течение 15 оплати. Більше потрібного взяв людей і водій маршруту 101А. 6. Там 15. По факту 15, да? У них в тих паспортах указано чіткое количество, какое должно быть перевозиться пассажиров стоя. У таких мерседес-спринтеров їх вообще нету, ну, для перевозки. У РУД 6 чоловік. Пасажирам їздити у забитих маршрутках ніби й некомфортно, та всі терпляче стоять. Кажуть, інакше ніяк не доїхати, особливо зранку. Это все так ездят. У нас не бывает не забито. Всем нужно добираться до работы. Вызывает дискомфорт, когда опаздываешь на работу. Після кількох виписаних штрафів таки спрацювало сарафанне радіо. Маршрутки поїхали майже порожніми. Маршрутників у Дніпрі перевіряють вже вдруге, каже начальник інспекції з питань благоустрою Руслан Мороз. Перша перевірка була 2 тижні тому. Тоді склали список маршрутів, що їздили із порушеннями. Міськрада дала керівникам АТП 10 днів, аби виправитись. Ті, хто вимогу проігнорував, тепер на особливому контролі. Не являється самоцелью штрафування маршрутчиків. Штрафом, так називаємо, зі сторони міста буде розторження договору на перевозки маршрутної з самими відмінившимися з перевозчиків. Тобто вони втрачають право тримати ці маршрути. Остаточне рішення, з ким із перевізників прощатися, у міськраді прийматимуть вже після закінчення перевірок. Олена Гречко, Олександр Догань. Деталі.